кажу, бо я оцю організацію де приймаю? Є? Я по його організації перевірив все. Немає ні програми, ні статута, нічого. Хто платить гроші, хай перевірять. Чи платять податки, кстати, теж злочин, якщо не платять. Розумієте? Все це треба перевірити. Все треба перевірити. І не потрібно нас ображати. У нас прекрасний колектив. Скільки в нас професури, скільки захистилось. Ми робимо нормальні концерти. Ви зробили з того, що не доказано, людині не робили експертизи. Не дали, не робили ж експертизи, чи він пив, чи він п'яний, чи ні. Не робили. Ну чекайте, але ж поляна була накрита. Це... Ну і що з того, а він пив? Це неприпустимо взагалі. Що таке поляна? Не потрібно, я не захищаю, не потрібно на робочу місце взагалі. Хоча люди часом чай п'ють, але я ще раз, ну експертиза не проведена. Він подає в суд, хай рішає суд, от хай він судиться націю і так далі. Я проти всіх цих судів, я вважаю, що все повинно бути... По договору нормально все повинно буде зроблено, от і все. Але я вам ще раз скажу, що я не дозволяю, щоб мене обзивали. І обзивали мій університет. Бо у нас одна з лучших фірм. Ви подивіться, як конкурс іде, скільки сюди поступає. Руслан Михайлович, а скажіть, от взагалі, яка доля тих, кого на робочому місці в РДГУ застануть за розпиттям алкогольних напоїв? Що значить застануть? А що значить? Йому з роботи. Ну якщо є зафіксований факт. А що це буде фіксувати? У вас є якісь заяви? Щось є в законі? Щось по закону? Кстати, знімати оце все на цьому, то треба мати дозвіл по закону. Треба по закону. Але я вам ще раз кажу, я на ваше питання відповідаю. Я катарин, хто проти розпиття спиртних напитків. У нас такого не буває. В цьому, бо це порушення закону, він прав, він прав. Сам пан Димченко визнав, що хтось там 20-30 грам вживав. Ну як вживав? Так і що вживав? Що значить? Це його пряма мова. Це все треба фіксувати, це все треба, якщо ви маєте...